Мої вітання в ефірі «Тема дня». Що змінилося на ринку праці Тернопільщини за останні два роки, відколи запрацював безвіз? Про це сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Олександра Островська, заступниця директора обласного центру зайнятості. Мої вітання. Доброго дня. Пані Олександро, розпочнемо із такого загального питання. Окресліть, будь ласка, яка в нас ситуація на ринку праці, яке співвідношення працюючих-непрацюючих на сьогоднішній день? Ситуація на ринку праці, вона десь трошечки подібна, як в таку пору минулого року. В нас на сьогоднішній день ми маємо поза 2000 вакансій, які актуальні є по всіх районах нашої області. І ті вакансії, які на сьогодні, вони ж міняються кожен день, тому що якась вакансія укомплектовується, якась вакансія додається. Ну, серед вакансій це найбільше є вакансії для кваліфікованих робітників, десь відсотків 30, третина, може й більше трошечки, десь відсотків 15 – це вакансії в торгівельній сфері, в сфері послуг. Відсотків 15 – це є вакансії, які не потребують, для робітників, які не потребують якоїсь спеціальної освіти, для найпростіших професій. Про це ми більш детальніше будемо говорити в програмі. Почнемо з того, що приблизно 2,5 роки тому, в червні, коли запрацював безвіз, то багато політиків говорили про те, що Україну чекає масова трудова міграція і криза з фахівцями. Говорячи за оці останні два роки, що ми спостерігали? Чи можемо якось підтвердити чи спростувати такі прогнози? Якщо, наприклад, дивитися по кількості роботодавців, які звертаються в службу зайнятості і подають інформацію про вакансії, то з 2017 року їх чисельність все-таки зросла. Якщо у нас в 2016 році 5600 роботодавців поінформували про вакансії, в 2017 році 6400, в 2018 році за 10 місяців 6715 роботодавців, на сьогодні це 6468 роботодавців, ну десь менше на 4%, ну тобто можна вважати, що сьогодні картина така, яка приблизно була минулого року. Можливо, безвіз трохи вплинув на те, що робітники, які працювали, могли виїхати на роботу за кордон, а на це місце вже зверталися, давали вакансії і шукали інших претендентів. Хоча, ви знаєте, наша область традиційно, ми не є прикордонна область, але в нас традиційно дуже активно люди шукали роботу за кордоном ще й попередні роки. Тобто, щоб такий різкий був сказати, вплив, що це, власне, сказати, з безвізом що... пов'язано, не можна. Так, і сказати, що це лише, власне, пов'язано з безвізом, ну, мабуть, багато факторів на це впливає. Була би маніпуляція. Я ще наведу дані Держстату. За даними, які наведені в дослідження Центру економічної стратегії, трудова міграція в 2017 році після запровадження безвізу зросла приблизно на 10% проти 2012 року. Тобто сказати, що це був якийсь значний скачок трудової міграції, руху сили, не можна. Вона була і до цього, і... Мабуть, це швидше пов'язано з економічними показниками. Ну, скоріше всього, що це пов'язано з економічним показником. У нас в області традиційно заробітна плата середня по області, вона є найнижчою або однією з найнижчих областей. Звичайно, люди шукають роботу там, де їм зручніше, там, де більш оплачувана робота, щоб за той самий період часу заробити більшу заробітну плату. Тому нашим роботодавцям все ж таки треба зберігати тих працівників, які працюють, і все-таки десь, щоб їхнє підприємство було мало перевагу, щоб люди сьогодні хотіли йти працювати до цього роботодавця. Ну, власне, за законами економіки, якщо зменшується пропозиція, тобто робочої сили, то по ідеї мало би збільшувати заробітна плата для тої наявної трудової робочої сили, яка є, аби переманити до себе, так, а не до конкурента. А натомість в нашій області одна з найнижчих заробітних плат по Україні. Я попрошу зараз режисерів показати нам карту України. Тут ми бачимо заробітна плата середня по всій Україні, зокрема в Тернопільській області 8400, в Чернігівській 441. Так, в Чернігівській області трошки нижче. Тобто ми дві області з найнижчою заробітною платою. І також попрошу наступний графік нам показати. На ньому ми побачимо ріст середньої заробітної плати в нашій області на фоні України з 2017 року, якраз коли започаткували безвіз, і до теперішнього часу. Тобто ми бачимо, що зміни в середній заробітній платі не відбулися. Такі кардинальні, скажімо так. Тобто, якщо, можливо, років 4 тому середня заробітна плата була по області, там
5 тисяч, там 4 тисячі, а на сьогодні вона 8441 гривня, так? То це, ну, не можна так порівнювати і сказати, що це зразу так підняли роботодавці заробітну плату, тому що піднімалися соціальні стандарти. Піднімалась мінімальна заробітна плата, і мова тоді йшла про те, що коли підніметься мінімальна заробітна плата в два рази, коли настало більше як 3 тисячі гривень, ну, говорили, що масово будуть закриватися підприємства, що особливо маленький бізнес, що люди будуть... не будуть мати можливості, але якоїсь такої, знаєте, ну, раптової катастрофи не сталося. І сьогодні все-таки заробітна плата мінімальна є 4172 гривні. Вона поступово, ну, по чуть-чуть вона все ж таки зростає. Ну, і це ж впливає в цілому на підняття середньої заробітної плати. Хоча, якщо дивитись по тій заробітній платі, що пропонують вакансії, середня зарплата в вакансіях – це 5,5 тисяч. Ну, на сьогоднішній день це в нашій області. Вона десь так 17-18 місце по Україні займає. А яка в нас зараз ситуація з безробіттям? В 2017 році було 8 тисяч безробітних. Скільки в нас? 8 тисяч безробітних було на 1 листопада. На 1 листопада цього року у нас 7177 безробітних. Тобто трохи менше, так? Ну, це дуже незначне зменшення. А якщо дивитися, скільки безробітних, які скористались послугами за 10 місяців, то цього року за 10 місяців на 222 особи менше отримали статус безробітного і менше скористались послугами. Ну, ті люди, що мали статус. А в загальному вимірі? Тобто в тих людей, які звертались, тому що люди приходять, і хтось зразу знаходить роботу, хтось може подивитися, що нема такої роботи, яка не підходить, і просто більше не приходити. То таких людей 40, в нас скористалися послугами 42,5 тисячі осіб. Із них 22,600 – це було статусом безробітного. Тобто за цей рік від січня до листопада? Так. Так, минулого року це було 43,800, ну зараз на 1200 менше. Дані 2012 року 57 тисяч було звернень. Звернень було набагато більше. Як можна порівнювати ці зміни, що тоді було більше, звернень зараз менше? З чим це могло бути пов'язано? Ну, по-перше, це відбулося дуже багато вже змін і в законодавчому плані. І, ну, багато людей, можливо, дійсно шукають роботу там, де їм вигідно і де їм краще. Ну, але така реєстрація, така кількість людей, яка є, то вона практично поза 40 тисяч, це от 4 останні роки. 41, 42, 43 тисячі – це та кількість людей, які впродовж, наприклад, 10 місяців, я так статистику дивилася, скористались послугами служби зайнятості. І на сьогоднішній день все-таки більша кількість людей працевлаштовується в перші дні, коли приходить служба зайнятості, ще, бо статус безробітного надається з першого дня, якщо немає підходящої роботи, а вже допомога по безробіттю призначається там на 8-й день, після 7 днів. Так? І люди в тому проміжку вже буває, що знаходять підходящий варіант працевлаштування і працевлаштовуються. Тобто більше людей в нас працевлаштовано на сьогодні 21 800, а з них лише 8 тисяч тих, що мали статус безробітного. Більша кількість людей ще до статусу знайшла собі роботу. А що з тими людьми, які не знаходять роботу? Ну, з тими людьми, які скільки не знаходять роботу. Скільки це залишається? Тобто було звернень 42 тисячі, чи скільки ви казали в цьому році? 42 600. 42 600. 21 тисячу вдалося працевлаштувати, так? Працевлаштовано 22 600, але частина людей перебуває ще на обліку, зареєстрованих безробітці, це 7177 осіб. Частина людей були працевлаштовані, тобто вони зняті, частина людей, вони просто відмовились від послуг, ну, перестали ходити, можливо, десь поїхали, можливо, десь самостійно працевлаштувалися. Тому що людина має право шукати роботу і може, і потрібно не тільки через службу зайнятості, а через засоби масової інформації, через інтернет-ресурси. Сьогодні дуже багато різних сайтів, які пропонують роботу. Також через своїх знайомих, ну, в тому числі через службу зайнятості. Є і кадрові агенції, але люди повинні знати, що в кадрових агенціях вони не повинні платити ніякі кошти за те, що їм дадуть інформацію про вакансії. Ну, єдина, можливо, перевага в тому, що, ну, але це суттєва перевага, що всі вакансії, які в службі зайнятості, вони є, звичайно, офіційними вакансіями, нам роботодавці їх подають, тобто це не є робота, ну, яка не оформляється потім легально з тою людиною, яка пішла від нас. Ми розуміємо, що частково люди йдуть в тіньову зайнятість. У нас є коментар представника управління Держпраці Ігоря Хаврівського. Я попрошу режисерів зараз нам його. Скажем так, тіньовий ринок праці, він складається з двох частин. Це перше, це
скажімо так, неформальний сектор економіки, тобто на незареєстровані суб'єкти господарської діяльності. Це коли, наприклад, громадяни здійснюють діяльність без державної реєстрації. Він не реєструється ні як підприємець, ні як, наприклад, юридична особа. Таких в області, за статистичними спостереженнями, приблизно 92 тисячі громадян зайняті на таких незареєстрованих суб'єктах господарської діяльності. І друга частина – це, власне, громадяни, які неформально зайняті у формальному секторі економіки. Тобто, по-простому, це працюють нелегально на зареєстрованих підприємствах. Ця цифра складає біля 21 тисячі громадян, зайняті, скажімо так, нелегально на зареєстрованих підприємствах. Але загалом в цьому році нами було поштрафовано на суму близько 3,7 мільйона гривень роботодавців, власне, за порушення правил оформлення трудових відносин. В області. Ну, а загалом було виявлено 147 працівників, які фактично, щодо яких роботодавцями було порушення правила оці оформлення трудових відносин. Тобто, які в нас такі ризикоорієнтовані галузі? Це перше, це, на жаль, діяльність готелів і ресторанів, тобто сфера громадського харчування. Друге – це будівництво. Третє – це торгівля. Ну і отакі основні галузі. І транспорт ще також є. На жаль, транспорт, перевізники, на жаль, ми зустрічали таке, що здійснюють перевезення, і фактично працівники не оформлені водії на роботу. Як ви можете прокоментувати такі цифри? Це багато чи мало? Це, звичайно, що дуже багато. Це дуже велика проблема не тільки нашої області, але й країни в цілому. Ну, мабуть, і не тільки нашої країни. Це дуже ризиковано на сьогодні як для людини, яка працює нелегально, тому що бувають, ну, трапляються різні всякі випадки, людина не захищена взагалі, там травматизм, можливо, і такі інші речі, плюс соціальні стандарти, зовсім ніякого соціального захисту людина не має. Але, крім того, ще також, і, ну, це дуже великий ризик для роботодавця, тому що там дуже великі штрафи йдуть, коли виявляють людину, яка не оформлена офіційно і працює на даного роботодавця. То, можливо, краще не платити сотні тисяч гривень штрафу, а краще ці гроші офіційно оформити працівника і платити тому працівнику. Ну, у нас також має місце і подвійні стандарти, тобто частину заробітної плати роботодавці платять людині офіційно, а частину, можливо, доплачують бонусами різними, ну, там, якимись преміальними чи ще якимись засобами. Тобто це також є, ну, така, мабуть, несправедлива соціальна така риса на ринку праці. Тому що людина, коли приходить до нас, вона орієнтується на ту заробітну плату, яку запропонував роботодавець, а ми іншу не можемо назвати, бо це є дані роботодавця, як він пропонує. І коли людина дивиться, наприклад, кваліфікований газозварник приходить, а йому пропонують мінімальну заробітну плату, чи приходить там водій, чи слюсар, ну, любий фахівець, який знає, що він кваліфікований, що він достойно може працювати, отримувати нормальну заробітну плату. І коли він дивиться на такі пропозиції, ну, звичайно, ну, на такі гроші сьогодні дуже важко прожити, і це не є заробітна плата. А якщо дивитись там і в наш час, і минулий рік, і позаминулий рік, і незважаючи, які там були мінімальні стандарти, і середні заробітні плати, ну, традиційно третина – це вакансії з мінімальною заробітною платою. І якщо раніше там було 3-5% вакансій з такою зарплатою, яка була вища, ніж середня по області, ну, сьогодні ми маємо 7% вакансій. 7%, трохи більше. Трошечки більше, так, ніж ті, що пропонувалися. І, звичайно, на сьогодні, ну, роботодавцям треба дбати за працівників. На сьогодні дуже важко контактувати кваліфіковані, такі кваліфіковані робітничими кадрами. Це є проблема. Є постійна потреба і в водіях, і в в'язальниках жгутів, в водіях тролейбуса, газозварниках, там, слюсарях з ремонту автомобілів, інших слюсарях ремонту. Тобто це ті професії, які найбільш затребувані роботодавцями? Які затребувані найбільш роботодавцями. Дуже багато є потреба в продавцях, підсобних робітниках. Є зараз вакансії для лікарів-ветеринарів, є вакансії для таких лікарів. Ну, дуже багато різних вакансій. Офіціанти, бармени, кухарі. Але треба дивитись по розміру заробітної плати. І завжди, ну, не завжди та заробітна плата. Тому що людина приходить, вона дивиться спочатку пропозиції, що їй пропонує роботодавець, а потім думає, дивиться вже далі, які там умови роботи, яка робота. А з-поміж самих безробітних, які найбільш популярні професії, вони які обирають? Вони ж не завжди погоджуються на те, що пропонує ринок.
Ну, дивіться, тут важко так сказати, тому що кожна людина приходить, вона має своє бачення підходящої для себе роботи. Так? Ну, закон визначає підходящу роботу. Це така, яка підходить людині за освітою, за тим досвідом, яка має, щоб заробітна плата була не нижча, ніж та, на якій, якщо людина попередньо працювала. Але людина... Кожна людина має своє бачення, і вона може погоджуватися зовсім на іншу роботу, ніж працювала до того, правда ж? І людина має можливість перенавчитися, здобути іншу професію, підвищити кваліфікацію. От, наприклад, буває, ну, зараз роботодавці переважно хочуть молодого, але вже зі стажем, так? І за таку собі середню заробітну плату. То, звичайно, молода людина, яка тільки закінчила вуз, не працювала за фахом, ну, їй ж треба теж десь набути такого стажу. Можна організувати стажування в роботодавці безпосередньо за тою професією чи спеціальністю. Людина певний час вона проходить то навчання, проходить стажування, за нею закріплюється працівник підприємства. Вона ну, виконує ті процедури, чи операції, чи якусь певну роботу. Все-таки вона трошечки вливається в колектив, вона придивляється, до неї придивляється. Якщо все нормально, вона залишається на роботі. Розкажіть, будь ласка, про ті вакансії, які є найбільш високооплачувані з інформації за 2015 рік. Найбільше тоді отримав електрогазозварювальник. Яка ситуація в нас зараз? Ну, сьогодні в нас пропозиція роботодавців, яка є, які вакансії, які актуальні, це 15 тисяч гривень заробітна плата водії тролейбуса. Це люди, які вміють працювати з електронним устаткуванням, ремонтувати його на автомобілях. 14 тисяч там заробітна плата пропонується для камінотесів. 10 тисяч орієнтовано це електрогазозварники, машиніст локомотива, в'язальники джгутів, ну, багато інших професій. Лікарі, там теж ветеринарні лікарі, різні, там є слюсарі з ремонту, такі слюсарі-ремонтники, то заробітна плата 10 тисяч, ви знаєте, дуже проблемно, дуже проблемно комплектувати такі вакансії. Нема працівників, нема людей такі, які би вміли таку роботу робити. І... Тобто фахівців саме таких так, немає? І на сьогодні вже 10-15 тисяч, ну, мабуть, для висококваліфікованого працівника – це не є престижна заробітна плата. Ну, крім того всього, ми ще маємо такий дисбаланс на ринку праці, і він був завжди приблизно таким. Десь половина – 45-52%, 53% – це є люди з вищою освітою, мають одну або дві вищі освіти. В міськрайонному центрі зайнятості ця цифра перевищує 80%, це 81-82, 85, як який період приблизно. Ну, і, звичайно, людина, яка має одну або дві вищі освіти, ну, це треба… Вже дійсно розуміти, що ти не знайдеш за своїм фахом роботу. Що... Тому що потреба більше в робітничих. Більше, так, правильно? Більше робітничих. Серед вакансій це 45%, це якраз для висококваліфікованих робітників. Ну, 15% це для таких прості професії, такі, які не потребують якоїсь підготовки. Ну, що там можна йти. Тобто людина повинна думати, якщо нема. Якщо нема вже такої професії, якщо нема такої роботи для мене, але ж потрібно якось десь жити, чи перекваліфіковуватися, чи десь, можливо, займатися, можливо, навіть самоосвітою, десь шукати таку роботу, бо треба ж якось працювати. Ми також підготували графіку про те, які були найбільш популярні спеціальності у 2019 році поміж абітурієнтів. Ми бачимо зараз її на екрані, я пропоную глянути також. Найбільша популярність має філологія, право та менеджмент. Також серед лідерів комп'ютерні науки, середня освіта, журналістика, економіка. Входить в десятку ще психологія і медицина. Наскільки співпадають потреби ринку праці і популярність таких спеціальностей поміж молоді? Ну, на сьогоднішній день, звичайно, є потреба і в бухгалтерах, і в економістах, є потреба в менеджерах. Звичайно, сьогодні... Ну, мабуть, дуже складно знайти роботу, якщо ти тільки маєш фах бухгалтера. Треба знати і IT-технології, тому що світ так швидко рухається вперед. І чим більше ти знаєш мов, чим більше ти розбираєшся в такій, може, IT-сфері, і це буде як прикладним до твоєї професії, тим швидше і легше ти знайдеш роботу, і, звичайно, що з гідною оплатою праці. А якими фахівцями перенасичений ринок? Тобто... Пропозиція вже перевищує попит. Ну, можна сказати, що це взагалі-то є різні, тому що є, наприклад, на обліку і бухгалтера, а разом з тим і пропозиція. Є на обліку продавці, разом з тим треба дуже багато продавців. Є на обліку і водії, разом з тим треба і водіїв, можливо, інших, яких мати якісь додаткові ще навики водія. Ну, тут треба розглядати по кожній професії.
Так загалом сказати, що нам не потрібні на ринку праці юристи. Також не можна сказати, бо вони також потрібні, але кваліфіковані. Скажіть, які є вакансії з найнижчою оплатою праці? Тобто ми говорили про найбільшу, їх приблизно 7% від загальної кількості. Ну, найнижча заробітна плата – це може бути і кваліфікованого робітника, і газозварника, і водія, там слюсаря з ремонту автомобіля, і підсобного працівника, і прибиральника, і охоронника. Ну, різні бувають, можливо, так, що на одну ту саму професію бувають від мінімальної заробітної плати там до 10 до 15 тисяч. Який відсоток таких вакансій? З мінімальної заробітної плати це третина. Тобто? Третина вакансій всіх, які є, це мінімальна заробітна плата. Їх наразі це більше, ніж 4172 гривні. Ну, більше тих, що між мінімальною і до тої, що середня по області. Вас минулого року, ні, на початку цього року, в січні, запрацювали також кар'єрні радники, так? Я пропоную зараз нашим глядачам переглянути сюжет, пригадати, яка їхня функція, і ми повернемося, прокоментуємо. Пошуковець роботи Анастасія Атаманюк. Минулого року здобула освіту економіста. Сьогодні вдруге прийшла до центру зайнятості, щоб тут їй допомогли знайти роботу бухгалтера. У січні дівчина вперше зверталася до працівників служби зайнятості. Оскільки тоді відразу не знайшли для неї робочого місця, вона підписала індивідуальний план з кар'єрним радником. Намагалися мені пару вакансій підібрати, проте не всюди хочуть брати без досвіду роботи. Шукаємо далі. Тут зі мною підписали індивідуальний план. Я маю зв'язуватися з роботодавцями, питати, чи є вільні вакансії, чи можуть мене прийняти. І потім, якщо мене приймають або можуть прийняти, я сюди приходжу, їм все розказую і мене просто туди направляють і все. Допомагає Анастасія Атаманюк знайти робоче місце Світлана Зборовська, фахівець обласного центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника. Анастасія Василівна, я вам запропоную сьогодні семінар з техніки пошуку роботи, як пошукати, щоб ви підвищили, можливо, знали, де шукати саме роботу, які є джерела в нас, можливо, засоби масової інформації. Наступну зустріч Світлана Зборовська призначила Анастасії на 28 лютого і записала це в індивідуальний план. Після консультації дівчина відвідала семінар, який їй запропонувала кар'єрний радник. Знайомі, всі друзі, родичі і колеги, і так далі, це у нас одне джерело. Біржа труда. Наталя Старик, фахівець Тернопільського міськрайонного центру зайнятості, виконує функції кар'єрного радника. Каже, пошук роботи за допомогою кар'єрних радників ефективний, бо ці фахівці детально дізнаються все про освіту, професійний досвід пошуковця роботи, особисті якості, час, який він може приділити праці відповідно до його життєвих обставин. Тобто 10 місяців вже працює така новація. Скажіть, які є зміни, чи є результати? 10 місяців працює така новація. З 1 січня там новий порядок реєстрації, перереєстрації безробітних. І там ми якраз запроваджуємо таку функцію кар'єрного радника. Що такого робить кар'єрний радник, що не робив раніше? Ну, це дуже такий індивідуальний підхід до кожної людини. Проводиться таке відповідне опитування людини, ну, і співставляються її можливості, наприклад, її професія, чи є такі професії, чи ймовірні вони на ринку праці, чи та людина може швидко знайти роботу, чи треба прикласти якісь зусилля для того, щоб та людина знайшла роботу. От як ми бачили в сюжеті, можливо піти і навчитися презентувати себе роботодавцю, тому що сам себе мусиш пропонувати. Так? Наш фахівець дзвонить, скажіть, будь ласка, вакансія є, є. У нас є такий претендент на вакансії, можна там коли зустріч організувати, щоб людині було, ну, не тратила лишній час, і роботодавець там, щоб був на місці в той час, коли прийде наш претендент, так? І коли вони поспілкуються, це вже йде безпосередньо, людина сама вміє навчитися презентувати себе роботодавцю так, щоб він захотів взяти на роботу, десь знайти в собі ті переваги, свої плюси, щоб дійсно показати, що іменно я найкращий претендент на ту вакансію. Крім того, такі, можливо, в людей можуть бути якісь перешкоди, такі, що можуть зашкоджувати, ну, швидкому працевлаштуванню. Тобто там треба десь ще докладати якихось зусиль в пошуках роботи, можливо, підвищення кваліфікації, можливо, навчання, можливо, десь треба шукати, якщо людина згідна, навіть в інших регіонах ми ж маємо таку можливість, ми бачимо ті вакансії. Людиною... Розкажіть, ви по всій Україні маєте можливість людині знайти роботу, так? Так, тобто... наша база працює, вона в режимі онлайн, настільки поступає вакансія, роботодавці можуть дати як на паперових носіях, так і зареєструвати свої вакансії в електронному кабінеті. Ці вакансії зразу в електронну базу даних носяться, вони є актуальними по всій Україні. На які вакансії мешканці області погоджуються не в межах області?
Ну, не в межах області, можливо, такі, знаєте, бувають сезонні такі вакансії, наприклад, на базах відпочинку. Тут більш, можливо, цікавіше для молоді. Молодь може поїхати і досвіду набути, і гроші заробити, і ще й на морі побувати. Вахтовим методом часто пропонуються вакансії. Ну, але кожна людина мусить підбирати вже те, що підходить їй. Це ми, якщо є такі вакансії, ми пропонуємо, у нас є розміщення різні оголошення, але людина сама вибирає. Ну, крім того, що нового при запровадженні функції кар'єрного радника, це у нас укладається індивідуальний план працевлаштування. Це такий, так би мовити, така угода між людиною, яка шукає роботу безробітним, і нашим фахівцем, де є певні зобов'язання як зі сторони безробітного, так і зі сторони працівника служби зайнятості. І також певна відповідальність. А завжди було більш проблемно влаштуватися молодим молоді після закінчення університету на роботу, без досвіду роботи не завжди хотіли роботодавці брати на себе відповідальність за таких працівників. А як зараз допомагають кар'єрні радники швидше, ефективніше знайти роботу першу? Ну, наша мета якнайшвидше вжити заходів відповідних, щоб людина, яка прийшла, щоб вона якнайшвидше була працевлаштована. І якщо вдається, ми дуже раді, коли людина прийшла і дуже швидко знайшла своє місце праці. Звичайно, прикладається максимум зусиль. Ми також використовуємо навчання, як скласти резюме. Ми також використовуємо відеорезюме. Тобто в нас розміщені на сайті відеорезюме людей, які шукають роботу, які погоджуються на це, і роботодавець може зайти, зразу прослухати, побачити і також прийняти до себе рішення. Також ми пропонуємо тим людям, які приходять до нас, шукають роботу, ми пропонуємо і є такі відеовакансії, які презентує роботодавець. Тобто ти прийшов, не тільки розказала, ти побачив то робоче місце, побачив там те обладнання, на якому можеш працювати і так далі. Крім того, ми організовуємо ярмарки вакансії, зустрічі. Ну, якщо це роботодавець, скажімо, буде за межами Тернопільської області, можна й організувати таку скайп-конференцію, скайп-співбесіду. Сьогодні такі технічні можливості є по всій Україні. Ще хочу вас дізнатися стосовно працевлаштування держпрацівників. В уряді вже анонсували про те, що працівників райдержадміністрації в цьому році по всій Україні буде скорочено, зокрема в нашій області також. Відповідальність за їхнє працевлаштування наступне ляже на плечі служб зайнятості. Ну, я би так не сказала, що відповідальність. Ми розуміємо, яка відповідальність лягає на службу зайнятості. Ми практично вже є розпорядження обласної державної адміністрації про те, які будуть граничні чисельності затверджені по районних державних адміністраціях, але ще там, ну, можливо, готуються місцеві розпорядження. Ми готові до співпраці з райдержадміністраціями. Ми, наші вже керівники на місцях, і я особисто також була на одній зустрічі з працівниками, які, ну, будуть підпадати під вивільнення. Ми будемо укладати такі покрокові плани спільних дій, тому що люди ще працюють, вони ще не знають, ніхто ще нікого списком ніяким не ознайомлює, але ми готові з людьми працювати, ми готові з'ясовувати подальше бачення тих людей, які, ймовірно, підпадуть під вивільнення, що вони планують робити, на яку роботу вони планують шукати. Ми даємо інформацію про ті вакансії, які є, ми розповідаємо про те, що ми можемо їм допомогти, яким чином ми можемо розказати про чини законодавства, і можемо розказати, зробити такі з ними семінари з техніки пошуку роботи, навчити презентувати себе роботодавцю. Якщо скільки є вакансія, в них часу приблизно буде на пошук роботи? Тобто скільки вони можуть розраховувати? Ви знаєте, якщо людина сьогодні працює в адміністрації, і вона, можливо, не впевнена в тому, що от залишусь я чи залишиться мій колега, тому що мова йде там, ну, про значну кількість людей, якщо так ми в цілому чули, якби на 50%, так? Ну, це загальна така цифра. Але в кожній адміністрації є свої. В когось одна кількість людей буде вивільна, в когось інша. Якщо я працюю і я розумію, що я бухгалтер, за фахом таким вже в мене роботи не буде, то мені, мабуть, не варто чекати, поки, ну, вже пройде вся процедура вивільнення, і мене вже звільнять і скажуть до побачення. Можливо, варто вже йти шукати роботу, шукати приємні вакансії. Можливо, навіть трошки з меншою заробітною платою, але все ж таки йти до роботодавця і працювати за фахом. Є варіант такий, що там, де ще будуть створюватись, можливо, об'єднані територіальні громади. Працівники райдержадміністрації, вони готові фахівці для них, тому що вони знають добре свою справу, і вони, їх не треба навчати, вони добре знають свою роботу. Це кваліфіковані люди, які знають добре чинне законодавство, вміють його читати, вміють працювати з ним. Водночас пропозиції на ринку праці саме приблизно в зимовий період, порівняно з огляду на весь рік, як правило, найменше. Тобто в основному кількість вакансій збільшується на весну-літо, так? Ну, завжди так, тому що ринок праці у нас такий сезонний, у нас багато сезонного виробництва, переробні у нас заводи.
переробна промисловість, але вакансії завжди є. Їх то менше, то більше, але ну, це так ми говоримо якби про загальну кількість. А тут треба дивитись точечно, розумієте, якщо я знаю, що я юрист, але в якомусь підприємстві потрібно юриста, ну, мабуть, варто робити крок вперед і йти. Якщо я думаю, що, можливо, на тому підприємстві я би працювала, то, мабуть, треба звертатись або до нас, щоб ми поспілкувалися з роботодавцем, посприяли в ті зустрічі, або все ж таки йти, можливо, навіть і працюючи ще на роботі, можливо, спілкуватися з самим роботодавцем і допомагати собі шукати роботу. Розумієте, якщо ми будемо дуже старатися, прикладати максимум зусиль, а людина ну просто вона не хоче, не захоче йти працювати, то як би ми не намагалися, ну без бажання людини цей процес буде нелюбим. Знайти роботу не вдасться. Звичайно. Мусимо завершувати. Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні до нас. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Олександрою Островською, заступницею директора обласного центру зайнятості. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.